Ані дня без пожежі. На Львівщині вогнеборці врятували 6 будівель. В селі Двірці спалахнув під навіс будинку. Через пізнє повідомлення про пожежу на момент прибуття рятувальників до місця виклику вогонь вже повністю охопив під навіс та намагався перекинутись на поруч розташовані будівлі, повідомляють у ДСНС. Полум'я знищило дах та перекриття цегляної літньої кухні. Також вигоріли 2 кубометри дров, а ще речі домашнього вжитку. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборці вдалося зупинити поширення вогню на поруч розташовані будівлі. Гасили займання 9 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки. Тим часом у Дашаві також спалахнула будівля, вогонь знищив домашні речі та пошкодив дерев'яне перекриття. До ліквідації залучили 6 рятувальників та 2 одиниці спецтехніки. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Причини та обставини як першого інциденту, так і другого з'ясовують фахівці.